Вітаю всім телеглядачам, телеканалом в ефірі програма громадський контроль і сьогоднішній наш ефір присвячений черговій річниці виводу українських військ з Дебальцевого. І наш сьогоднішній гість Костянтин Філіпов, командир гірсько-штурмового батальйону 128 окремої гірсько-штурмової бригади. Вітаю вас! Доброго дня. Ви були безпосереднім учасником виходу українських військ з Дебальцевого. Чого пам'ятаєте? Що найважливіше, що найважче можливо зараз пригадувати з цих подій? Так от пам'ятаю багато чого. Практично все, що було. Такі моменти в нашому житті так, от не забуваються. Безпосередньо, так от сильні морози були. І важко було таке відправляти особовий склад безпосередньо для здійснення розвідки і спостереження от, перед своїми позиціями, тому що розумію і знаю, що так, потрібно довгий час знаходитись там, так, без води, без їжі, без тепла. І це саме важче було для того, щоб відправити особовий склад. Ну, напевно, кожен військовий загартований. Я думаю, до таких якихось серйозних випробувань, кожен військовий загартований і підготований. До речі, у вас коли з'явилось бажання стати військовим? Бажання мене з'явилося десь в класі восьмого. Я захотів, коли навчався в школі, стати військовим, так як в мене в моїй мами є дворідний брат військовий. Мені це постійно подобалось. він завжди приїжджав по формі. Він завжди був на полігонах. Відповідно багато чого цікаво розказував, і я від того часу розпочав готуватися до вступу в військовий навчальний заклад. Середнього з восьмого класу я вже знав, що я буду поступати в начальний заклад військовий. Чи був якийсь такий момент, коли ви пошкодували про обрану професію? Ну, можливо, коли от, почалася російська агресія. Чи було таке, що ну напевно неправильно трішки вибрав професію? Чи все ж таки навпаки? Ні, чесно сказати, такого не було. Я розумію, що кожен чоловік має обов'язково як відслужити в армії, а є так от, багато людей, які повинні так от, служити постійно для того, щоб обороняти нашу державу. Я це свідомо вибирав цю професію, тому нема чому так от, жалкувати. Я до цього часу. Ні разу ще не пожалкував, що я пішов військовий навчальний заклад і далі планую продовжувати службу. Як розвивалася ваша кар'єра? Безпосередньо після закінчення військового навчального закладу до Львівської академії мене призначили командиром зводу 72-го механізовану бригаду. У 2013 році я випустився. Прослужив там рік, безпосередньо прийняв першу от, участь. Спочатку така антитерористичної операції, після чого, в 2014 році, я був переведений в командира роти в 30-му хнізовну бригаду, де вже безпосередньо з неї заходив населений пункт Дебальцева. Зараз, на даний момент я так, от, на посаді командира батальйону в 128-й бригаді. Власне, військова служба в мирній Україні. Військова служба, вже коли почалася російська агресія, наскільки вона відмінна, тобто наскільки. Ну, ну, Можливо, ви почали реально усвідомлювати, що ви захищаєте, бороните Україну, що це небезпечно, що ви можете загинути. Тобто, от, наскільки ця різниця є, чи стало ну, дійсно страшно? Різниця, звичайно, є. Безпосередньо, коли було таке в мирний час, не було безпосередньо відповідно російської агресії. Тоді ми так от, думали про одне і займалися зовсім одним. Безпосередньо, коли вже розпочалася російська агресія, армія так от, почала як, оживати. Безпосередньо так. От, Страшно було, ну, звичайно, всім страшно, навіть у мирний час можна загинути в будь-якій ситуації. Як сприймають ваші рідні, близькі цю вашу професію? Ну, коли я поступав в навчальний заклад, батько був радий, мати теж. а безпосередньо, коли вже так, аж вже наш 14 рік, мати, так от, часто плакала, не хотіла. Постійно мене так уговорюва для того, щоб я покинув. Щоб я повернувся додому, щоб я більше не їхав, щоб я не підписував наступний контракт. Ну, я пояснив їй, а хто буде це робити, якщо не ми. Чи ну, дійсно вона це розуміє, чи все ж таки кожен раз, коли ви повертаєтесь додому, вона просить вас, можливо, залишити службу. Чи буває таке? Чи все ж таки вона ну, вже звикла? Це ж мама, ви ж самі прекрасно розумієте. Мама ніколи ні з цим ні з чим таким не погодиться, коли б її дитина десь ризикувала. Батько він більш. Звичайно, якби теж не погоджується, ну він і каже, що ну, я прекрасно розумію тебе, розумію твій вибір, тому так і, так і як, як бачите. Мати, вона ніколи не погодиться з цим. Чи траплялося так, що ви е, десь приховували від батьків, де ви знаходитеся, чи ви в гарячій точці, що зараз йдуть обстріли, що кажете, да, все спокійно, все нормально, не турбуйтеся. Ну з, з, пр, практично завжди ніколи не розказую, де знаходжу, що роблю. Е, в, Загалом спілкувався в основному з батьком, щоб маму не розстроювати, бо різні ситуації були, він вже безпосередньо доводив інформацію більш так м'якше для того, що вона її Ну, Трішки розкажіть от, про найгарячіші точки, де ви були? Безпосередньо в самому Дебальцево і в 2014 році, вже коли 72-ю бригадою, безпосередньо приймали участь біля партизана» населений пункт був. Там де 72-га бригада, перший батальйон був безпосередньо в оточенні. Ну і так само, коли в 2014 році 15 рік, коли ми вже зайшли в населений пункт Дебальцево. Такі, якби дві самих таких визначних події, які відбулися так, зі мною. Що зараз ви можете пригадати? Що найстрашніше, що найжахливіше можливо в ці моменти? Найжахливіше було все, коли Російська Федерація застосовувала безпосередньо свої артилерійські системи. Коли ми на той час не змогли давати відповідь, так як ми знаходилися дуже близько від кордону, практично від моєї позиції було метрів 600 на триконі, коли ми стояли. Ми бачили, як по нам наносять вогневе ураження противник, а відповідь давати, відповідно, ми не могли. Це було найстрашніше, тому що ми знаємо, бачимо коли, бачимо хто, але зробити відповідно нічого не можемо. А яка була основна ваша задача? Тобто, за що ви відповідали? Безпосередньо. З Самого початку супроводжували конвої, доставка так, от, пального боєприпасів наших так, от, тилів до передових позицій. Після того вже безпосередньо стояв так, от, на передній лінії, як, ну, як обично, як механізовані підрозділи на кордоні нашої держави. Ну, власне, ви спілкуєтесь зі своїми побратимами, що найскладніше, можливо, спілкування? Ось, наприклад, коли потрібно йти в бій, потрібно щось робити, От як, як це відбувається спілкування? Це трішечки вже десь дружба, можливо, відходить на задні плани. Ви відноситеся як командир, чи все ж таки це дружні такі відносини залишаються? Дружніх відносин не може бути безпосередньо, так як от, у військовому колективі, повинні бути так би мовити, службові відносини і така віддача команд, і їх безпосередньо, так як от, виконання. Бо якщо будуть дружні відносини, то як правило, потім це будуть так як от, плачевні наслідки, як відповідно буває зачастую. Але все ж таки ви один за одного ну, відповідаєте таких, і захищаєте? Таких, звичайно, відповідаємо, захищаємо, але безпосередньо повинно бути. Командир поставив задачу, її потрібно виконати. І тоді так от, ми, так от, буде якийсь відповідний результат. і Не буде ніяких втрат. Ну, трішки, розкажіть, як це відбувалося? Ось в Бої Дебальцеве? Безпосередньо, коли я знаходився своєю ротою, окремо на сільний пункт Каховка, поступила команда. Ми завантажилися залізнодорожнім транспортом. Ми прибули в Пахмут, там, де розвантажилися і чекали команди. Пер, в ніч на 1 лютого. Безпосередньо командир бригади прибув, ріше був підполковник, який був командир 30-ї бригади, поставив мені завдання обути населений пункт Дебальцево. Я, так би мовити, построю пошукував свій підрозділ, віддав бойовий наказ, і ми так попрямували відповідно зазначену точку. Безпосередньо там, де нас зустріли, показали так, от, наше завдання, і вже в ніч ми розпочали висуватися на свої позиції. Це такий самий. Важливі, коли нічого не розумієш, не знаєш хто перед тобою, не знаєш хто за тобою, і в ніч безпосередньо ставати на позиції. Ну і безпосередньо сам вихід. Сам вихід це, саме, напевно, найстрашніше, саме що було. Як це все відбувалося? Ну, Так як безпосередньо підрозділи, мій підрозділ отримав задачу виходити самим крайнім після того, коли вийдуть підрозділи 128 через мене, і тільки тоді я безпосередньо мав виходити. Практично. Дуже багато спостерігав на свої очі, коли було багато втрат, коли горіла техніка, люди благали допомоги. Це такий момент історії, який як ніколи не забудеш. Це саме таке, яке в душі завжди лишилося, і воно завжди зі мною. Я спілкувалася з бійцями, які, власне, так само виходили з Бальцевого. І хтось із них вважає цей день своїм другим днем народження. Чи є у вас таке так само, відчуття, що це другий день народження, що ви вижили, що ви прийшли додому живим? Ну, звичайно, так. Я також празную вихід Бальсвоє, як своє, таке день народження. Це тобто, зріш... така традиція, також так, військової. Зустрічаємося своїми побратимами, ми святкуємо. Так, так би мовити, нам життя дало другий шанс, щоб ми там не залишилися. А ми все-таки вийшли, живі здорові, так до своїх сімей, до рідних. Але все одно пам'ять про ці події залишилась назавжди десь у вас в голові, в ваших думках, напевно. Ну, звичайно, читаючи Фейсбук, газети, новини, коли згадують, бачиш фотографії, і зразу воно починає так от, нахлинають спогади. Зразу згадує і зразу так от, трошки сум навіюється такий. Після Дебальцевого де ви були, в яких точках, на яких позиціях? От посередньо після виходу з Дебальцевого я вийшов десь в 13-й годині дня. І отримав після того одразу розпорядження від командира бригади, ми одразу стали безпосередньо на Світлодарській дузі стримувати наступ противника, який тоді відбувався. Тобто ви не поїхали відпочивати до своїх рідних, друзів, ви так само продовжили. Так, е нас захищати. безпосередньо лишили біля Світлодарська, ми перекрили трасу Ростовську і там вже в подальшому очікували всі підрозділи, останні, які ще от, не встигли вийти або які добиралися пішим. Без техніки, ми вже їх так от, чекали всіх. Нам не було так от можливості відпочивати. І в принципі, ні один із військовослужбовець мого підрозділу не сказав мені, що потрібно десь піти на відпочинок. Вони знали, що ми мусимо це зробити. Вони так от, були так настроєні, що потрібно це зробити. Все ж таки після Дебальцевого, коли нарешті військові потрапили додому, до своїх родин, побачили своїх близьких. Тому що напевно дуже з нетерпінням чекали їхні рідні. Побачити їх хотіли, але все ж таки ви продовжили далі службу. Мій підрозділ через рік-три місяці пішов на ротацію. Ми після того, після виходу з Дебальцева, ми стали на солдатській дузі. Ми відстояли рік і три місяці і безпосередньо після того вже пішли на ротацію на Яврівський полігон. Так, да, відпустки були, але не так масово. По декілька чоловік відпускали з підрозділу, тому що вони могли відпочити, побачити рідних, деяких рідні приїжджали безпосередньо на позиції, зустрічали їх після виходу. Але так як ми. Зайшли буквально в перших числах лютого, то наша бригада була в посередньо рік і три місяці на ротації. Який досвід ви отримали ось після цього виходу з Дебальцевого? Що би ви змінили, наприклад, якщо би потрапили в таку саму ситуацію, чи все так само відбувалося би е, за тим самим сценарієм, власне, який ви собі спроектували? Ну, досвід здобувається. То, ну... Безмежний, але змінити практично не можна так сказати, що там можна змінити. Бо події розвивалися не так, як написано, наприклад, в сценарії, що вони йдуть планово. Події розвивалися, так, от, різнобарно. Були швидка зміна обстановки, треба було швидко приймати рішення, і ситуації були різні. Тому змінити, практично я, я навіть не можу сказати, що можна було змінити. Була б друга ситуація. Було б діяли по шаблону, все одно так би не вийшло. Були б другі зміни обстановки, були б другі ситуації, і приходилось приймати зовсім інші рішення. Все ж могло б бути і набагато і по іншому. Тобто, кожна подія на війні, кожний бій він особливий, і не можна діяти так, як по якомусь шаблону. Так потрібно Печайний. кожен раз діяти в залежності від ситуації. Різні обставини, різне озброєння, багато що залежить від людей, і від такої пори року і. День це чи ніч, все багато залежить. Тому кожен, наприклад, бій, кожна сутичка, вона так по-своєму і унікальна. І ми з нею беремо так, от, свій досвід, черпаємо, після чого потім його можемо передавати наступникам. Як Ви вважаєте ваш досвід? Власне, ви кажете, що ви ну, мріяли в дитинстві бути військовим і підготовку відповідно пройшли? Воно дійсно допомогло вам в таких складних ситуаціях? Я думаю, що так. Те, що я хотів стати військовим, те, що я навчався в Національній академії сухопутних військ, безпосередньо дало своє. В деяких таких так от, вже ситуаціях штається безвихідні. Все одно я себе так от, стояв на тому, що потрібно, я це зроблю і ніяк іначе. І я думаю, це багато чого дало. І зберегло життя і мені, і моїм так як от, безпосередньо військовослужбовцям мого підрозділу. Наскільки важко непідготовленим підготовленим кимось хлопцям, можливо, які не мають не мали такий досвід, як ви мали. Як ви отримали, от бути в, таких, в такі моменти на війні в боях, брати участь, я думаю, що достатньо важко. Тому ти як кажуть, людина, яка і залізо, безпосередньо, якщо є в людини досвід, і так, якого трошки легше співсприймати безпосередньо такі, такі так події, які в нас відбуваються, і відбувалися і в Дебальцево, і після того. Тому людина, якщо вона. Непідготовлена. Ну, я не можу що сказати. Бачив багато випадків, коли люди панікували, кидали так зброю, відмовлялися. Ну, потім потрібно так, як вчасно людину спинити, так, як заспокоїти для того, щоб вона могла усвідомити ситуацію. Бо безпосередньо є люди, які усвідомлюють і зразу, які вже так з цим сталкувалися, а є люди, які перший раз, і для них це так шок. Тобто, все ж таки набагато складніше психологічно зрозуміти, що ти на війні, ніж фізична підготовка, так? Звичайно, фізична підготовка це. Ну, це практично декілька відсотків. Загалом це психологічно себе потрібно так, от, підготовити. Якщо людина психологічно готова, то вона може виконати будь-яку задачу. Були випадки, коли люди фізично підготовлені так, от, і вони не могли виконати практично самих елементарних вимог, які були. Вони просто боялися вийти. Даже таке, десь далеко були вибухи, людина вже просто боялася вийти з бліндажа або з здання, з укриття. Тобто ваша задача Взяти себе в руки, так, і ще, напевно, заспокоювати десь мирне населення, переживати, допомагати їм. Тому, напевно, психологічна підготовка. Це головне, саме головне, саме головне настроїти особовий склад, щоб вони так от, розуміли, що вони роблять, і щоб так, от, в таких критичних ситуаціях вони виконували таке завдання, так якісь, наприклад, багато документальних фільмів, які я дивився, де вказано, що. Коли відбирають корпус морської піхоти, Сполучених США, то солдат повинен сержанта боятися настільки більше, ніж ворога, для того, щоб виконати будь-яку задачу. Я рахую, це повинно бути так же само. Як ви відноситесь до жінок в Збройних силах? Чи е мали ви досвід, тут бачите, як жінка десь воює, десь захищає батьківщину? середньому ну, підрозділі жінок військовослужбовців не було. Е Збоку я спостерігав за ними. Ну, я рахую, що для них повинні бути тільки трошки. Інші посади, і не в пірсько-штурмових, там десантно-штурмових або в піхотних підрозділах. Це важко, так я кажу. І це доволі так не ну, не їхня це справа. Тобто, жінки не для армії? Для армії, ну тільки на других посадах. Є ряд посад, які вони можуть займати, де вони можуть приносити більшу користь, ніж безпосередньо в полях. Після Дебальцевого е, пройшло вже досить багато років. На вашу думку, зараз трішки спокійніше стало на сході, чи все ж таки залишається бути небезпечно? На сході завжди буде небезпечно до тої пори, поки там буде стояти як от, російські військові, незрозумілі, так от форбан формування. завжди буде небезпечно. Коли безпосередньо там достати наші українські прапора на Донецькому і Луганському, тоді там буде так от, безпечно. Тобто небезпека завжди поруч і ви завжди на наших звичайно. кордонів. Власне, ви зараз на відпочинку, як зараз ваші близькі сприймають от те, що знову за якийсь час, через якийсь період, знову ви повинні вирушити на досить тривалий термін. Ну, звичайно, мати така, яка показує тим, що вона вже змирилася з цим, що вже більш спокійніше вже немає таких активних бойових дій, як були раніше, вона показує, що вроде би, ну, потрібно. Згоджується, але ну, все одно батько розказує, що вона буває, плаче, переживає. Десь я день-два не виходжу на зв'язок, все, у неї вже такі от сльози, вона вже дзвонить всюди, бо вона переживає. Батько більше так би, переноситься так легше. Ну, Він, як мужчина, він теж в армії служив, то він, в принципі, розуміє. Що про що ви мрієте після того, як все ж таки закінчите службу в якийсь момент, я думаю, ви завершити свою кар'єру військову? Чим би ви хотіли займатися вже от, в цивільному житті? Я на рахунок цього ще не думав. Мені ще служити так, от, трошки є, тому, відповідно, я десь задумуюсь безпосередньо перед пенсією. Зараз в мене так, от плани в подальшому займатися своїм підрозділом, наращувати зусилля, підготувати його більш якісно для того, щоб в подальшому виходити в зону операції об'єднаних сил, вже підготовленими, щоб не допустити так втрату особового складу. Це першочергова задача на даний час. Ну і про що би ви хотіли зараз, щоб ви хотіли побажати закарпаттям, своїм побратимам, можливо, просто всім українцям. Яка от, щоб ви ніколи не знали горя, саме головне, щоб ніколи в родині от, не було смутку і щоб всі завжди верталися живі і здорові додому. Це саме головне. Сподіваємось, що так воно і буде. Дякую вам гарно за розмову. Ну а нашим шановним телеглядачам, дякую за те, що були з нами. Це була програма Громадський Контроль. Хай вам щастить.